мали можливості через таке, от як ви сказали, через соціум, да, поділитися. Знаєте, одразу пригадую, тобто, як перший свій досвід діляться як дівчата, да, от таке, така от анекдотична форма, типу, він мені зірку з неба дістав там 3 рази. А як хлопці кажуть, ну що, було, красавчик, і все. Тобто приблизно так. От на рахунок поділитися, як сприймає суспільство, це знову ж таки суспільство може. Ви абсолютно влучно підмітили, що ніби і наразі суспільство є доволі прогресивним, але знову ж таки реакція того соціуму, в якому ми варимося, з яким ми можемо поділитися, може дуже нас поламати, дуже круто. Дуже. Тобто і такий фідбек можемо звідти отримати, що він може просто на все життя і крапку поставити. Так, в цьому так плані. Особливо, коли йде приниження. Особливо, коли кажуть, що це жахливо, брудно, неправильно, не дослідивши тему, не розумівши ролі, яку вона відіграє. Я перепрошую, як може бути брудним той процес, від якого народжуються діти? От я по сей день, в мене такий дисонанс виникав, це тільки для розмноження. Добре, клітор, який не так давно у нас знайшли, що він присутній. Де ви що? Ну, не в плані, він то був давно, саме його тіло, його будову, не так давно розглянули. Здається, це був кінець 80-х, початок 90-х, якщо я не помиляюсь. Тому що прям побачили, що в нього ще є і будова, і тіло. І він дуже специфічний по формі і нагадує статевий член відносно. Да. Так от, не поцікавившись навіть, що цей невеликий орган, да, дрібниця приємно, вона має тільки одну функцію, оця дрібниця, це задоволення. Якщо це є біологічно зумовлено, чому це має табуюватися культурою і не вплетатися в культуру? Ми не говоримо про тотальну відкриту розмову, про якісь оці пошлі спічі. Ні, ми говоримо про те, що я особисто і люди, які мене підтримують, про те, що потрібно вбудовувати адекватну здорову сексуальність у полотно культури. І є дуже велика проблематика в тому, що це отримує супротив. Можливо, не такий великий, можливо, і більший буде, але він є. Бо людям здається, що якщо ми будемо до цього адекватно відноситися, от весь світ зруйнується такий, який був до. Почнеться якийсь хаос і колапс, почнеться якась полігамія незрозуміла, нездорова в такому плані, оргіальні якісь такі штуки. Ну, ні. Якщо людина може вільно про це говорити, тобто вона може цим керувати, вона може це вибирати. Це ж виховання свідомості. І от за прогресивних батьків вам пощастило. А справа в тому, що враховуючи те, що деякі сучасні батьки, навіть дивно, як в них діти в такому випадку з'явились. Я знаю таких людей. Я теж знаю. Вони мого віку дарують яким за 40, і вони не яковіють, коли вони в аптеці купують презервативи, ну даруйте. То от уявіть собі, що отримає дитина, яку розмову, якщо вона матиме необережність поділитися про свій перший досвід з такими батьками. Тобто це я так, просто як приклад, да, от дайте мені цей во. Це навіть не про секс. Це навіть не про секс, це навіть про першу полюцію або про перші місячні. Та сама історія. Те, що стосується фізіології нижче пояса, воно якби розглядається, ну, з тої сторони, що ніби там нічого і немає. От пусте полотно. Я розумію цей страх, я розумію, чи він зумовлений. Так само, як і страх, скажімо так, реформувати певні ролі жінок і чоловіків у суспільстві. Він зумовлений елементарним, як би то правильно даже це оформити, щоб це було культурно. Бо хочеться сказати не культурні слова. Ні, ну мені теж це невігластво. Часто густо буває бажання. Так, це невігластво. Це повне невігластво і це інфантильна психіка. За мене вирішує хтось, є хтось, є якісь правила, які створив хтось, по ним потрібно жити. Ну, якщо ми робимо дослідження, ми бачимо реальні результати, статистику і так далі, що, наприклад, сексуальна просвіта, вона зменшує кількість вагітностей, раз. Вона зменшує кількість венеричних захворювань, випадків, два. Вона зменшує кількість розводів, розлучень.
то як можна не вибрати ось другу цю сторону? А не оце невігластво, там, де інфантильна психіка, що хтось тось вирішив, от так ми лишаємо, хай так буде, мені так бабця передавала, так має бути, так правильно. Ні. Ну, це невігластво, це небажання, і це навіть певний страх дивитися на дихотомію фактів. Дуже часто є багато протиріч у житті, і нам страшно на це дивитися, тому що потрібно щось вибрати. Якщо ти вибираєш, ти береш на себе відповідальність, знову ж таки. А це страшно, тому що є наслідки. Але відповідальність має бути не про страх, а про розуміння того, я вибираю, я йду в це, я можу цим керувати, реагувати по ситуації, змінювати вектор, вертатись на два кроки тому. Ну, має бути адекватне ставлення. Знову ж таки, про відмову. Абсолютно дубляжні речі в розумінні. Це страх іти в доросле життя, страх брати відповідальність. Катю, от зараз, користуючись нагоду, оскільки ми якраз говоримо про не лише статеві стосунки, але і стосунки між обома статями і батьками, і дітьми в даний момент, да, в контексті. Я хотів би, щоб ви зараз звернулись до наших телеглядачів, власне, до батьків і власне, не порадили, да, а порекомендували. Все-таки, як себе вести і як сприймати подібну інформацію батькам, щоб, знову ж таки, не зробити своїх же дітей каліками. Все-таки, я назву, даруйте грубе, але саме такий медичний термін, як каліцтво, використаю тут. Тому що, по-іншому, я не можу скажемо називати. Скажемо так, не деформувати. Ну, давайте не деформувати. З того, що було дано біологічно роджене, не деформувати. Що зробити в першу чергу? Як так, в першу чергу потрібно розібратися з власним сексуальним життям і власною сексуальністю. Це в першу чергу, тому що перебита 300 раз призма, вона дає ну не те світло, не пряме. Вона дає з такими переламами і незрозуміло, яке має бути зображення. Людина може говорити, так само дуже часто батьки роблять подвійне послання, коли говорять одне, а тіло видає інше, і дитина знову ж таки виникає дисонанс. Щось я не вірю. Ну, я не знаю, що ти хочеш мені сказати. От, тому в першу чергу потрібно розібратися із власним відношенням до свого тіла, до своєї сексуальності, з партнером, з чоловіком чи дружиною. А в подальшому, по ситуації, відносно тих знань, які зараз є, і тих, скажімо так, джерел, які є в інтернеті, будь ласка, ви можете знайти за себе купу інформації, аби було бажання для цієї просвіти. Я займаюся таким проєктом зараз. Він потрошки стартує, я пробую різні формати, але пропагування здорового сексуального життя і розмови здорової про це, воно присутнє. І воно зараз почало бути присутнє на Волині. Поки, якщо є хтось, хто ще про це говорив, я хотіла би мати колаборацію. Для мене було б дуже приємно, я просто, можливо, не знаю. Але, будь ласка, амбасадор даного явища, можете вважати мене. Мені абсолютно легко, спокійно про це говорити, тому що я науковець в першу чергу. Я трішки так без медичної освіти, по-медичному сухо препарую даними поняттями. І це абсолютно адекватно, тому що в мене немає якогось страху. У мене є тільки бажання вивести все на лінію психічного здоров'я і адеквату. Лишень. Тому розібрати відношення до власного тіла, відношення з партнером, тоді поцікавитися даними, які зараз є, як краще подати дитині. І знову ж таки, хай це буде нативно, хай це буде органічно, хай це не буде так, типу, нам потрібно поговорити, та, а я вже все знаю, що вам розказати. От. Нехай це буде плавно. І коли ви на власному прикладі по відношенню до власного тіла, адекватно, здорове відношення, бути дитині пояснювати якісь елементарні речі, починаючи з того, що є різна стать, отак ти народився, отак відбувається запліднення, ти був мамою в животику, до того ти жив у тата, ну в такому плані, так? То в подальшому воно просто плавно і нормально розвивається так, як має бути. Рано чи пізно ваші діти стануть дорослими, рано чи пізно вони пізнають, що таке ерекція або збудження. І краще, аби ви створили їм ці умови підготовки, щоб коли вони стикнуться світом, там буде багато протиріч стосовно сексу і багато, скажімо так, ненормативної лексики, яка в нас, в принципі, будується чомусь на статевих органах, і це дуже дивно для закордонців. Ну, так, така прив'язка цікава. Так, дуже цікаво, дуже багато є моментів. Так, американці прямо реагують, чому слов'яни так люблять посилати всіх на статеві органи. От. То... А тут є деякі моменти культурні, то їй буде простіше набагато. Типу, я хочу сказати лише одне: здоров'я психічне вашої дитини у ваших руках. Якщо ви їй
якимось чином метафорично відрізаєте низ, це не означає, що він перестає існувати. Він просто існує в режимі адаптації. І енергія сексуальна нікуди не дівається. Вона накопичується в тілі до того моменту, поки не зірве кришку від кастрюлі і не буде певної біди або якоїсь адикції. Ну, тобто, то дуже головне, да, щоб дно вже не вирвало. Так, так. Або адикції, або певної психологічної деформації, коли буде. Або занадто перегіб, або взагалі табуювання. Не буде середини золотої. В відношенні, в першу чергу, в відчуттях себе в даному процесі. Все треба починати з власного прикладу. От, знаєте, я можу помилятися, але от, власне, приклад веде до ще одного явища, яке все-таки ми всі через нього пройшли. Мені здається, це в усіх, будь в якому році ми народилися, але в певному віці, в певному соціумі, в якому ми варилися, підлітковий період, коли в колі спілкування з'являлася людина, яка першою скуштувала цей плід, ну, це зазвичай було круто. Ти авторитетно все ставав, да? Відбувається що в даному випадку? Своєрідна гонка, тобто за престижем. От тут є теж момент. От тут є такі моменти. І для цього важливо, батьки про це говорили, що це не поняття престижу, це не поняття здобутку. Це поняття нормального життя. І тут важливо, якщо ви, батьки, випередите коло спілкування, соціум, школу, і те там дитина буде варитися і прийде, їй покажуть порнографію, а порнографія – це не самий кращий підручник по сексу на даному етапі, давайте будемо чесними. Ні, бо там багато є тих сценаріїв, які не варто відтворювати, які є травмуючими, в яких немає контактності з партнером, в яких є техніка. Але відсутня культура. Я вам скажу більше. Я абсолютно дивлюсь нормально на таке явище, як порнографія. Да? Я абсолютно нормально це сприймаю. Більше того. Да? Єдине, що я знаю точно, що коли зарано людина починає дивитися, бачити, виробляється стереотип певний, як мають виглядати. Тобто, я розумію, коли ми говоримо про акторів, так, все-таки. Про їхній фізичний вигляд, їхній фізичний стан, відбувається таке формування стереотипу. Як це має виглядати і чому ж тоді формується поняття? Це ідеально. От так от має бути. А от так, як, наприклад, в мене, да, от я це подивився в дзеркало, опа, не співпадає. Все. Все, все. І зажався. О, то це теж є дуже важливий момент. І все момент. Пропало, даруйте, все пропало. Ну, теж зараз говорять про це в світі, там, ну, в їхньому кіноакторсько-порнографічному світі, що дуже стереотипний вигляд акторів, і це дискримінує, і це змушує людей почувати себе не ок. А в реальному житті все залежить не від розмірів, а від того, наскільки співпадає по будові раз, по-друге, від емоційної контактності два. І це теж дуже важливо. По-третє, від комунікації. Ой, є такий канал на Ютубі «Раціоналісти», там хлоп сказав дуже гарну просто таку тезу. Каже, для жінки є два прекрасних слова на букву К – комунікація і клітор. Я і сміялася від душі, і знаєте, от прям, ну, влучно. Тому що має бути і конектність по тілах, і вона є різна. Не всім потрібно те, що показується в кіно. Ми повернемося знову ж таки до дітей. Якщо ви випередите просто оці соціальні групи, які покажуть секс так, як зараз це відбувається, і це потрібно змінювати, і це мають змінювати самі ж люди. Не тільки батьки, це має змінювати молодь, якщо вона хоче в подальшому якісного сексуального життя, а не травмуючого. Якщо вона хоче, аби не було стільки зневаги до жінок або чоловіків, які щось там не можуть. Дуже багато є стереотипів дискримінації. І ці люди живуть і не мають з ким поділитись, не мають як про це розповісти. Або того самого сексуального насильства, або змушеного статевого акту, тому що ми в парі, але ми не можемо про це поговорити. Це так само самонасильство. І це насильство може відбуватись не тільки з незнайомими людьми, це можуть бути і рідні люди. Про те, що ми не вміємо розрізняти і розуміти, коли з нами відбулося насильство, або коли ми вчиняємо насильство. Тому що ми живемо в цій системі, для нас це звично, це певне рефлекторне кільце, ми в нього потрапляємо. І аби з цього вийти, потрібен або хтось другий, тобто дуже часто цим виступає психолог,
або такий бафер, не, такий вибиває з системи, або ситуація, яка є надзвичайного характеру для людини, ну, певного теж травмуючого, такого екстремального, але вона теж вибиває, тобто змінюється система. От коли вже дійсно відбулося пряме насильство, коли дійшов край, наприклад. Так от, потрібно випередити ці соціальні групи і закріпити просто в дитині розуміння того, що секс – це абсолютно нормально. Це з часом, це є про дорослість, про відповідальність. Це має бути певний фізичний розвиток твого тіла, тому що якщо це буде до, а ти пізнаєш, коли це почне розвиватися, і це теж дуже прекрасний процес, коли ти ростеш, тебе і переповнюють гормони. От, це має бути до цього. Ви маєте настільки мати з дитиною емоційний контакт, щоб в неї була віра з вами, а не з тим, коли вона приходить, і хтось перший там помастурбував, розказав як, хоча в принципі він ще так логічно не міг би це робити там по формальності з закінченням, але все ж таки. І вона сказала, бо ну, така собі історія. Я знаю, що, що я виберу трошечки, напевно, інше, і для мене це буде краще. Завжди потрібно розповідати дітям про якісь моменти важливі виховання, не тільки про такі статеві речі, що подумай, що для тебе буде краще. Як ти про себе потурбуєшся? Прививати відповідальність. І коли ми прививаємо відповідальність, дитина здатна обирати і аналізувати свій вибір, навіть якщо це буде помилка. Не, ніколи не сваріть. А знаєте, скільки разів били дітей по руках за те, що застали за мастурбацією? Безліч. Тому що люди не знали, що з цим робити. Якщо ви, не дай Боже, застали дитину, підлітка, за мастурбацією, просто лиште і дайте, що нічого не було. Нічого не було, ви нічого не бачили. Не наносьте дитині травму, тому що це абсолютно нормальний процес. Потрібно десь вивільнятися цьому сексуальному потенціалу. І що саме цікаве, хто так от реагує, вони чомусь забувають, що самі ж цим займалися. А вони, можливо, і не пам'ятають, що це можна. І ще під час того, як вони живуть з партнером, вони не пам'ятають, що це можна. Так? Ну, бачите, це знову ж таки, це відсутність адекватного погляду, відсутність, знаєте, такого наукового погляду. Базується все на якихось міфах, на якихось догадках, на якихось сусідка сказала, а брат переповів. Ну, я перепрошую, нас реально є купа ресурсів зараз. Можна черпати, можна це все ослов'янювати. А й слов'яни не були такими вже святими людьми, як так, ну, кажуть. Ми абсолютно нормальні. Починаючи зі всіх свят, які були асимільовані культурою, вот, Купала да, саме прекрасно. Да, да, тому да, давайте все ж таки будемо на це дивитися здраво. І там все абсолютно логічно, і чому саме на Купала. Ну, в нас, в принципі, багато свят закінчувалось. Просто дуже гарно і гармонійно. І полюбовно, як кажуть, абсолютно, так, без жодного насильства, це для нас, слов'ян, це абсолютно є притаманним. Та і давайте говорити по великому рахунку, ну, що для нас, слов'ян, багато є багато культури. Культур, багато, я просто говорю, відштовхую саме від наших. Поки до них не прийшли от ті з хрестами, все було абсолютно нормально. От, тому, і тому я вважаю, що, в принципі, релігія, яка є зараз, панівною затверджена там на державному рівні. І мене радує те, що священники, я була на весіллі своєї подруги, вона теж психологиня абсолютно таких адекватних поглядів, як і я. От, вона захотіла вінчення. І мені сподобалось, що там батюшка говорив абсолютно адекватні речі, перекладав відповідальність на пару за якість їхнього життя. І говорив про любов, про контакт. От. І це якось було, знаєте, так от адекватно. Я така, ну, є надія, що будь переформатування в цьому плані. Що не буде такого тотального страху і гнітіння того, що це гріх. Ну, як може бути гріхом те, що дано еволюцією? Ну, реально, що дано нам від природи. Це потрібно вміти вбудовувати в культуру. Я за перебудову, я за аналіз і створення адекватної системи. Не за оцю розкутість, яка про пошлість, а за розкутість, яка про комунікацію. І про комунікацію, коли це дійсно доречно. Коли дійсно тема цього стосується. Ну, тут, напевно, тоді було б доцільно використати, якщо ми говоримо за комунікацію, все-таки не розкутість, а... відвертість чи щось? Так, краще так. Краще використати краще цей відвертість. Термін, тому що... Відвертість і, напевно, да. Відчуття того, що мене зрозуміють, приймуть. В більшості людей так, ну, в такому плані. Коли ми живемо в соціумі, там, де всі купують ті самі презервативи, але от дійсно з отаким мене не було, ну, знаєте, майже балаклаву вдягають, що, та ні, ну, що там їх не було. Це. Так, то це виникають певні питання. Чому настільки заборонений цей плід у вашому житті? Чому ви нарешті його вже не зірвали і не пізнали, що це абсолютно нормально?
І багато релігійних конфесій, так само більш, скажімо так, і протестантського спрямування, і, боже, я вже і забуваюся, бачите, сектантського, вони вбачають в сексі, є певні такі групи, які вбачають в сексі абсолютну норму і кажуть, та ви що, там є ж взагалі розділи там, де це про любов, це про такий прям акт божественний, от про божественний акт. Чому про це забуваються? Якщо створення контакту і цього простору, де можна робити все з людиною, де можна з нею йти в життя, діти, сім'я, прекрасний побут. Побут – це не рутина. Побут – це дуже велике приключення, я хотіла сказати. Це захоплююча подорож і пригода. Це просто питання підходу. Це точка творення, і основа в цьому всьому – це сексуальний потяг, який має саме вбудовуватись на взаємність, а не якимось боком, якось незрозуміло. В якісь моменти, знаєте, часто буває, розриває людей від того, що, я знову ж таки повторюсь, що я говорила, голова хоче одного – сім'ї, добробуту, а тіло – іншого. І питання, а чому ти, маючи вже сім'ю і створивши її, ти не хочеш мати цю комунікацію з дружиною, ти не хочеш запитати, або там чоловіком, що потрібно, що хочеться, а як краще. Це нормально про це говорити. Дуже часто щось є стереотип, що має все бувати спонтанно, ніхто нічого не обговорює, ось в такому плані. Не варто, не варто. Деколи так, коли люди більш-менш, знаєте, так, знають, тоді так, тоді це відбувається спонтанно, люди вивчили дону, прекрасно. Часто буває там і перший секс такий, і він влаштовує людей, це чудово. Но комунікація, вона має бути. І добре, коли вона і до є. Така, знаєте, не прямо, типу, добрий день, сьогодні в нас отак по списку і лягаємо. Да. Який у нас сьогодні день? Понеділок, що відомо? Ага, понеділок, все. Перерік пос. Да. Ні, не про це. В плані десь до. До цього там. За день, за декілька годин, аби то забулося, і просто в процесі, ага, тут варто так зробити, і буде добре, або йому буде добре. Дуже велике знехтування оральним сексом. Я по сей день дивуюся, ти ж цим ротом їсиш, говориш, як ти можеш робити жінці добре, ти ж матір. Чи жінка чоловікові, да? Так, чи жінка чоловікові, ти ж матір цілуєш, там, батька цілуєш. Це ж фу! Да? Знову ж таки, ми вертаємося до сегментації того, що тіло розділяється на те, що добре, і те, що не добре. Хоча я перепрошую, але я скажу як жінка, яка звертається до лікарів, які є гінекологами, і це абсолютно нормально, і два рази в рік проходити профогляд, це нормально. Про що ми говорили про культуру? Так, це культура відношення свого тіла. Знати перелік аналізів, знати, що відбувається з тілом, знати і здавати, чи немає ракових клітин. В даній ситуації, яка є, це абсолютно нормально. Говорити відверто своїм лікарем – абсолютно нормально. І як жінка, яка от реально вивчає цю тему, я можу вам сказати одне. Вагінальне середовище набагато чистіше по бактеріальній флорі, ніж рот. Це доказаний факт.